Ну а тим часом Верховна Рада України не визнала вибори президента Білорусі. Більшість народних депутатів вважає, волевиявлення не було ані вільним, ані чесним. Пройшло без замагальності кандидатів, вільних ЗМІ та спостерігачів від міжнародних організацій, таких як ОБСЄ та Рада Європи. В офіційній заяві українські парламентарі засудили дії білоруської влади. Також українські народні депутати закликали керівництво країни-сусідки налагодити цивілізований і демократичний діалог із суспільством, аби вирішити кризову ситуацію, яка склалася.